Аварія у Сумах. Сталася така близько 9:30 на Герасима Кондратєва за участю трьох авто. Водій мікроавтобусу «Фольксваген» врізався у легковик «ВАЗу» 2104, який збирався звернути на стоянку. Той, в свою чергу, в'їхав у маршрутку «Рута», що прямувала з пасажирами до аеропорту. За попередньою інформацією поліції, винуватець водій «Фольксвагена» він не дотримався безпечної дистанції. Крім того, водій «Фольксвагена» від коментарів відмовився, сказав, нехай розбирається поліція. Постраждалих по даній події немає. Зараз буде складено відповідні матеріали по дорожній транспортній пригоді. У водія «Фольксвагена» будуть вилучені до рішення суду посвідчення водія та складено на нього протокол адміністративний.